Слушайте, Тима, а як ваше прізвище, пана Дука? Як ваше прізвище? Прізвище і ім'я по батьки ваш, скажіть, будь ласка. Ведеться відеофіксація. Дуже драгер. Дмитро Васильович, я не чесно. Дрова, наверное, наступне скоріше. Там звать. Посилайте. Ліс, підіть сюди, щоб всі бачили. Підіть сюди всі. Всі дивіться, всі бачили. Я бачу. Да. До щелчка. Що я маю робити? Продуйте прилад до щелчка. Просто продуйте. З розкусим. Виводіть транспортного засобу на тест на вживання алкоголю. Я керував транспортним засобом? Так, ви керували. Теж є... От скільки людей? Вас зупинили. Це є... З розкусим ви мене зупинили. Військового стану. Комендантська година. Військовий стан введено комендантська година. Ще, протяжно 5 секунд. Ну, ми до шовку. Ну, можна. Добре подуйте. Так як шарик дуєте. До шовка, на шовку. Протяжно. Скажіть мені, в зв'язку з чим ви мене зупиняєте і... Вам повідомили, комендантська година, наряд вас зупинив, в зв'язку з тим, що ви пересувалися містом в час дії комендантської години. Ви будете проходити тест на алкоголь? Ви будете проходити тест на алкоголь? Ви маєте право відмовитися так, бо бачу, що вам щось дуже важко продути, то й правильно. Ви не можете добре подути? У вас є явні ознаки алкогольного сп'яніння. Вам пропонують пройти нормально на приладі Драгер тест. Ви будете проходити? Їдемо тоді в лікарню. Ви тут відмовляєтесь продувати прилад на місці? Відмовляюсь. Чоловік відмовляється на місці продувати Драгер, ми його веземо в медичний заклад. Так.